Доброго вечора, підписчики, гості каналу. Хочу поділитись враженнями від електроніки. Сьогодні була у нас така проблема. Лопнув ось така муфта соєдинительна, два шестигранники вона з'єднує. І один із них лопнув. Не знаю по якій причині, ну факт той, що лопнув. І увесь вал, він суцільний, виїхав із цієї муфти, змістився ось цептер об пружини. Ну, факт в тому, що електроніка сработала мгновенно, показала, що не сіє три секції. Ось, бачите, цей вал виходив і виходив, виходив усюди. Запхали його назад і... кратковременно, так сказати, щоб досіяти, зажали обичним хомутом, щоб вал не виходив сюди, туди він не піде ніяк. Ну, в общем, от так от. Каже батько, що електроніка спасла дану сівалку, по крайній мірі нас, від попадання на фінанси. Тому що і тут вже воно ось стерло, бачите? Якби спав цеп, тоді є така вероятність, що могло його усюди намотати. Ну ось болт, бачите? Це болтики ми вже саме ставили, тому що тут стояли під шестигранники, вони часто відкручувалися. Ну, коротше, так як ми раніше сіяли з монадою, що прийшов обід, ми її виключали і сіяли далі. Якби в даний момент стояла монада, то, скажімо так, понасівали б ми. Хто зна що. Або прийшлося б культивувати та все поле пересівати. Ну, смисл в тому, що на другий день електроніка вже себе оправдала. Засікали, як вона считає гектари. Сіяли ми оце останній раз 10 гектар кукурузи Карві МК-31-31. То електроніка показала 9,800. 9 гектар і 80 сотих. Невелика похапка, я вважаю, якщо на 10 гектар. Зроблю ось детальний обзор, так сказати, на своє мнєнє. Своє мнєнє розкажу про неї, як буду вже сіяти ось буквально через пару днів на ній. Бо я культивірую перед батьком. А батько сіє. От така ситуація. Всім удачних посівної і хороших всходів. Всім пока.